Майже рік у самісінькому серці міста хмельничани спостерігали за відновленням торгівельного центру «Дитячий світ». Наразі роботи повністю завершено, тож приміщення готове до експлуатації. Була відновлена вся будівля, утеплена, приведена до сучасних енергетичних норм, пофарбована і відремонтована, має набагато кращий вигляд. Відремонтовано також приміщення торгових місць, вони залишаються, роздрібна торгівля у торговому центрі «Дитячий світ» залишається на першому і другому поверсі. Відновлено ліфти, власне, замінено систему опалення всіх комунікацій, пожежну. Завдяки грантовому фінансуванню від програми розвитку ООН в Україні в рамках проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів» вдалося трансформувати будівлю. На капітальне відновлення знадобилось 850 тисяч євро. На сьогоднішній день ми маємо дуже гарний результат і сподіваємось, сприятиме якраз тому, що утвориться в цих стінах така екосистема, дуже динамічна, жвава, яка дозволить надати поштовх економіці. В оновленому торгівельному центрі хмельничани зможуть придбати вироби легкої промисловості. Деякі магазини вже розпочали роботу. Коли об'єднується бізнес, влада, освіта, воно генерується у щось неймовірно велике. Для нашого Хмельницького і для країни, я рахую, що такі майданчики обов'язково мають бути. Оновлений «Дитячий світ» стане сучасним майданчиком для місцевих брендів, вважають ідейники. Олександра Толстюк, Нікіта Валівойць, телеканал «Перший Подільський».